З кожним днем в Україні встановлюють нові коронавірусні рекорди. Рівень захворюваності дедалі росте. Влада раніше хотіла послабити карантинні заходи, але ж статистика хворих не дозволяє цього зробити. Карантин продовжили до грудня. Тому було прийнято рішення сьогодні одноголосно всіма щодо розширення ліжкового фонду, тобто в кожній лікарні, яка на сьогоднішній день уже законтрактована за ковід-пакетом і визначена як лікарня, яка надає медичну допомогу хворим на ковід, ліжковий фонд розширюється. І відповідно ми будемо мати біля 1350-1400 ліжкового фонду, який буде виділений для надання медичної допомоги хворим на ковід. Медики не припиняють закликати дотримуватись цих обмежень, адже тільки так можна зарадити стрімкому розповсюдженню вірусу. На цьому наголошують і в міністерстві. Поза як у світі це загальноприйнята практика – носіння масок, дезінфікування та соціальна дистанція. Ми протягом півроку майже щодня звертаємося до населення області з проханням поміняти свою поведінку і зробити її безпечною для оточуючих. Елементарні правила поведінки щодо носіння масок, санітарного дистанціювання, обробки рук, перебування в громадських організаціях, вибудування поведінки, вони є значно дешевші, ніж фінансові затрати, які потім лягають на медичну галузь, коли треба надавати медичну допомогу хворим. У світі триває процес створення вакцини від ковіду, але коли саме її запустять у масове виробництво і скільки вона коштуватиме – питання. Наукова спільнота інформує, що вакцина все ж таки зараз на фінальних стадіях випробувань. Сказати якісь більш конкретні терміни, чи доставок в Україну, чи масового використання навіть в країнах Європи, де вона безпосередньо зараз виробляється, або в інших країнах, сказати не можна. Одне, я вважаю, що вакцина має використовуватися і буде використовуватися тільки така, котра пройшла всі стадії клінічних випробувань і є прекваліфікована. В країні заговорили про локдаун, і цифри говорять самі за себе, адже кількість інфікувань невпинно росте. Освіта знову перейшла на домашній режим. Садочки теж працюють через один. Незабаром весняний сценарій закриття повторять розважальні та заклади харчування. Може припинити свою роботу і громадський транспорт.